Росія загрожує міжнародному порядку. Так заявила прем'єрка Британії Тереза Мей у своїй промові на щорічному урочистому обіді в лондонському Гілдхолі. Мей звинуватила Москву у спробах посіяти розбрат на Заході. Адже Росія неодноразово порушувала повітряний простір європейських держав, а також втручалася у вибори. Прокоментувала політики дії Росії на Донбасі та окупацію Криму. Незаконна анексія Криму Росією у Європі – це вперше після Другої світової одна нація силоміць відібрала територію в іншої. Росія роздмухувала конфлікт на Донбасі, неодноразово порушувала національний повітряний простір кількох європейських країн, а також розгортала кампанію кібершпигунства. Це втручання у вибори і зламування систем Данського міністерства оборони і Бундестагу. Тому я маю дуже просте повідомлення для Росії. Ми знаємо, що ви робите, і у вас нічого не вийде.